Наші гості, нагадую, що сьогодні ми говоримо про реформу святкування Дня Незалежності України. Представляю наших гостей, це жителі міста Южного, пані Леся Чайківська та пан Тарас Прокопечко, учасники маршу захисників України. Але перш ніж розпочати розмову, я хочу поговорити з Іллією Шполянським, який брав участь у форумі ветеранів АТО, який пройшов 23 серпня. Він відбувався в Києві, там були представники Южного, які не змогли сьогодні прийти до нашого ефіру, але з паном Іллею, який... Добрий вечір. Пане Ілля, а щось вас погано чути? А от зараз я... Так, мені здається, трохи краще. Пане Ілля, у мене до вас таке запитання. По-перше, хочу представити нашим телеглядачам. Ви є координатором маршу захисників України по Миколаївській області, так? Не зовсім так, але я один із координаторів по Україні. Ну, можна сказати так, так. Я один із координаторів по Миколаївській області. Ви брали участь 23 числа, 23 серпня у форумі ветеранів АТО, і на цей форум приїхав президент України. І головне питання це було те, що хотіли скасувати Міністерство ветеранів АТО, яке було створено. Ну, зараз наші гості, пан Гуцалюк і пан Начвінов, розповідали щодо цього міністерства і говорили, що протягом 3 років створювалося, і тільки зараз міністерство почало більш-менш нормально працювати. Чому виникло взагалі питання чи проблема того, що необхідно скасувати Міністерство ветеранів АТО? Як це вам пояснювали? Я, по-перше, хочу зазначити, що саме я один був з тих, хто стояв у витоків створення міністерства, і ми дуже активно працювали над інформатизацією наших побратимів, з поясненням, навіщо потрібно міністерство ветеранів, бо багато хто критикував, казали, що багато хто критикував, казали, що це не потрібно, що там навіщо ще один орган, тільки чиновників готувати. Ну, така звичайна наша українська рідненька зрада. А з іншого боку, я дуже активно хочу зазначити, що голова нашої організації Миколаївська Федерація учасників інвалідів АТО, якою я зараз є керівником, він став заступником міністра у справах ветеранів Олександра Терещенко. І тому я дійсно дуже в цих процесах глибинам пов'язаний. Також хочу зазначити, що ми 22 числа зустрічалися із Іриною, із Галиною, перепрошую, Третьяковою, яка завтра буде, скоріш за все, визначена як голова комітету з питань соціальної політики, куди передана цей комітет Верховної Ради передане питання ветеранів. І ми близько 2 годин в Чугорському полі керівників ветеранських організацій дискутували щодо необхідного збереження міністерства. І буквально от протягом дня, 22 числа, було прийнято це рішення колегіально і разом, і в тому числі завдяки нашій роботі, що президент і партія «Слуга народу» прийняла щодо рішення щодо не віддати міністерства, щодо збереження міністерства. Взагалі, чому потрібно міністерство? Чому воно важливо? Міністерство – це певна суб'єктність ветеранів в високій політиці і певна суб'єктність в уряді і в Верховній Раді. Бо на даний момент всі питання, які стосуються ветеранів, вони регламентуються або законами, або постановами Кабінету Міністрів. Для того, щоб винести законопроект може винести президент, може винести Кабінет Міністрів, може винести народні депутати. І, власне, саме ці питання почали вирішуватися, особливо на рівні Кабінету Міністрів, що стосується ветеранів, тоді, коли з'явилися міністерства. Я не погоджуюсь із гостями студії про те, що міністерство зараз почало нормально працювати, нічого подібного. Міністерство, можна сказати, тільки-тільки-тільки почало робити перші там невпевнені кроки. На даний момент, наскільки знаю, офіційно працевлаштовано всього там декілька
історії, тому що є розуміння, куди ми рухаємось. Ми рухаємось до справедливих, до якісних послуг, і ми рухаємось послуг тим, кому вони дійсно потрібні. Наскільки це швидко може бути зроблено, я впевнений, не швидко. Тобто потрібно на це, мабуть, місяці, а можливо, і роки. Але дуже важливо, що мені здається, що влада усвідомила наслідки цих кроків, що влада усвідомила, що, по-перше, потрібно прислуховуватися до спільноти ветеранів, а по-друге, що успішний ветеран – це запорука того, що люди будуть розуміти, як можливо ставати військовим і захищати батьківщину. В тому числі, це сформування позитивного образу ветерана в суспільстві – це надважливо безпекове завдання держави. Ну, от приблизно така ситуація. Тобто на сьогоднішній день ми маємо слова президента про те, що міністерство буде збережено. Ми маємо перемовини Офісу президента із ветеранською спільнотою щодо майбутньої посади міністра, кандидатури міністра. Ми, спільнота Миколаївщини, виносимо пропозицію щодо Оксани Каліди, нинішнього заступника міністра у справах ветеранів, яка до цього займалась близько року. 17-18 рік вона займалася, була в офісі по офісу по створенню міністерства, в проєктній групі, точніше, в проєктному офісі по створенню міністерства. І щоб ця команда могла, мала можливість довести розпочати до кінця. Тому ну, ми зараз певним позитивом дивимося на ті зміни, які відбуваються. Не з позитивом, а, скажімо, як правильно, ми з позитивом дивимося на те, що нас почали. Я думаю, що організація маршу теж на це вплинула. Угу. Дуже дякую. Дуже дякую, пане Ілля. Тепер я думаю, що ми розуміємо, для чого потрібне міністерство і чому були такі перемовини. Наскільки швидко погодився президент у тому, що дійсно є необхідність збереження цього міністерства? Ну, я так розумію, що десь приблизно між ветеранською спільнотою, між рухом ветеранів України і Офісом президента ці перемовини тривали десь близько 3 років. Вони були важкими, нас дуже часто не розуміли, нам ті, хто вели перемовини, як на нашу думку здавалося, інколи не дуже кваліфіковані в цьому питанні. Ну, поки що ми досягли певного консенсусу і це ми можемо, скажімо так, не давати певні надії. Дякую дуже. Дякую. І до побачення. А ми далі продовжуємо. Дякую. І вітання всім телеглядачам. Маю надію, що для вас важлива ветеранська тема. Обов'язково. Вона важлива. От зараз ми якраз поговоримо із нашими гостями. Отже, дякую. До побачення. До побачення. Отже, хочу вас запитати, зараз, як на мене, ветерани АТО продемонстрували саме те, чого прагне вся країна. Це громадянське суспільство. Тобто вони об'єдналися і вирішили, ну, з одного боку, ми побачили ту картинку, яку ми бачили, це марш захисників України, з іншого боку, відбувалися ще певні перемовини щодо збереження Міністерства ветеранів АТО, і вони досягли своєї мети. Просто перемовинами, не протестами, не, ну, не якимись іншими заходами, але принаймні на сьогоднішній день ситуація виглядає таким чином, що ветерани АТО змогли довести, що міністерство необхідно. От як ви вважаєте, наскільки ця ветеранська тема дійсно на сьогоднішній день актуальна і наскільки це важлива перемога? Ну, така малесенька перемога. На мою думку, взагалі вихід народу і дійсно самоорганізованого. І причому, наприклад, я би зауважила, що це дійсно була така продуктивна, дуже ініціативна група людей народу. Дійсно, народ такий, як має бути. Дійсно, ту державу, яку ми прагнемо. Що це була дійсно і самоорганізована, свідома, високосвідома, політично така активна, така небайдужа, дуже щира. Така патріотична, цей дух, наскільки він потужний, і, напевно, дійсно українцям, які зараз так все-таки коливаються, тому що відбуваються якісь певні зміни, ми б хотіли, щоб вони були швидші, щоб вони були більш такі європейські, цивілізовані, щоб вони були патріотичні, але багато людей, ну, не згодні з тим вибором, який зробила більшість частина українців,
І тому, напевно, ця хода, вона просто підсилила оцей дух народу, що все-таки народ є владою, і що від народу багато що залежить. Ми то розуміємо, що якась частина суспільства нібито вирішує активно долю народу, але все-таки на виборах ми побачили, що не завжди ця активна частина може перемагати, але саме такими діями, активною своєю позицією на будь-якому рівні, чи на рівні свого містечка, села, чи так, як об'єдналися ці активні з найактивніших і показали, що дійсно, що від народу багато що залежить, тому що я дуже вдячна дійсно ветеранам, що вони підняли народ, об'єднали і показали, що це є сила, яка згуртувалась не тільки один раз, але це шлях дійсно для успіху нашої держави. Тому я думаю, що це позитив в цьому. Пане Тарасе, ви як вважаєте? Ну, я собі думаю, що хода не була, метою ходи не було те, щоб відстояти міністерство, якесь чи ще щось. Тобто, я маю на увазі, якщо ми за будь-яких ось таких дрібниць, які не зауважує, наприклад, наш сьогоднішній президент, будемо робити ходи, воно буде неефективно. Хода – це була велика подяка тим хлопцям, які воювали. Тобто ми всі їхали взяти участь, відсвяткувати День Незалежності, але без цих хлопців, які ранені, і ті, які на стіні пам'яті, і ті, які не приїхали, і ті, хто в окопах сьогодні, без тих хлопців цього свята не було б. І тому було якось так, я навіть не знаю, тому що я вже колегам говорив, я йшов в шортах, я не люблю стояти ніколи на місці, ні на одній революції я не стояв на місці, я постійно десь бігав, ходив щось, дивився, видивлявся в обличчя. Ти йдеш з покусаними ногами від комарів, а люди думають, що в мене щось інше там. І я йду з прапором, а вони мені дякують. І ти не можеш їм крикнути, що вибачте, я не воював, я це... Але ти йдеш, а то така хвиля йде, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Коли ти чуєш, дійсно, Сергій Гусарюк, я слухаю, як вони говорили, що кожного з них навертається сльоза, коли вони зупиняються, повертаються до однієї сторони вулиці, до другої сторони вулиці, і люди безперервно, не зупиняючись всім цим делегаціям, всім дякують. Я думаю, що заради цього треба було йти. Дійсно, що хода показала народну силу, тому що політику і вибори, можливо, роблять всі громадяни, але напрямок в державі все-таки визначають ініціативні люди, які, можливо, бачать далі, які професійно цим займаються і так далі. Тому те, що президент відступив у питаннях з міністерством, те, що президент відступає ще в якихось питаннях, це є відчуття того, що він відчуває, що з ним говорять роздоровою силою. Тобто ми не зацікавлені. Я, наприклад, не прихильник нашого президента сьогоднішнього, але я прихильник того, щоб йому все за 5 років вдалося зробити. Тому що в мене немає 5 років часу чекати, щоб він десь щось там наламав. Я буду підтримувати його в цьому. Я думаю, що та ходайка була багатотисячна, що вона теж готова. Вона своєю силою хоче показати президенту, використай нашу силу, використай наш розум, використай для того, щоб ми стали кращими, щоб ми стали вищими. І якщо цього не відбудеться, то я думаю, що наступна хода у нас буде 100% на 14 жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці, і ще наступна хода у нас буде 22 листопада на роковини наших революцій. І мені щось здається, що якщо почнуть так, як вони зараз, призначати Шуфрича головою Комітету Верховної Ради по свободі слова, там, наприклад, чи ще якісь дурниці такі робити, і не реагувати на це, то буде і відповідна реакція людей. Тобто владу не спасе ні 73%, скільки їх підтримують, ні 93%, ні 99%, тому що історію деколи роблять і особистості, і одиниці роблять. І тому якщо ця одиниця правильна, і всі відчувають, що вона правильно мислить і правильно думає, то 99 можуть відступити. Ось тому я кажу, що дуже приємне було позитивне враження від цієї ходи. І, ну, я не знаю, в мене ще такого не було. От такого внутрішнього якогось відчуття. Тобто я був... Я хочу, щоб відео показали. Щоб це відео, яке я знімала на марші захисників України, і ми його трішечки змонтували, і просто хочемо зараз прокоментувати те, що ми
бачили у нас перед нашою хода іде від парку Шевченка. Багато людей знімають, але настільки було неочікувано, я чесно скажу, я навіть не знаю, звідки ці люди, які зустрічали цей марш, звідки вони взялися. Це просто щось було неймовірне. І коли почали формуватися там ветерани в коробочки, і це просто щось. Я теж не очікував, що воно так буде. Я щось думав, що буде колона ветеранів, так. Там якась одна величенька коробочка, потім за ними буде коробочка з нас, хто приїхав. Це сила була, це сила. І при тому... Не агресивна сила, тут все добре. І там був дух реально Майдану, помаранчевої революції, революції гідності. Оцей дух дійсно такий народний, чистий, животворящий, який дійсно хоче змін і навіть готовий десь на самопожертву заради якихось змін. І виходить, що ми взагалі стояли в кінці колони, вже пройшло 2 години, люди вже були, початок колони був на Майдані Незалежності, а ми тільки вирушали. Але оця атмосфера, люди просто стояли безперестану. Це наш Марашкін, так? Так, так, так. Так, пан Сергій. Угу. 2 години поспіль, так, вони аплодували, не зрушуючи з місця. Хоча така була і спека, і все, але... Загальна енергетика була надзвичайно. Я ще що замітив, я був на Революції Гідності, там, де пан Сергій Гуцелюк керував нашим, був комендантом нашого одеського табору на вулиці. І він там теж трубач горнив, Сергій їх вибудовував. І мені зараз його командний голос, от мені щось здається, що у нього сьогодні командний голос на цьому марші був вже як генеральський, тобто відчувається така величезна впевненість, відчувається дисципліна, яка там є, тобто такий прогрес пана Сергія в тому, як він віддавав команди, як його слухалися, як все чітко було. Бачите, це кримська коробочка, і її очолили Мустафа Джемільов і Рефат Чубар. Так. А от це були єдині, мені здається, принаймні я не бачила інших політиків. Тобто вони політики, але на сьогоднішній день вони символ кримсько-татарського народу і людей, які відстоюють. Я не йшов в колонії, я йшов, переганяв їх туди і сюди. Я спеціально дивився і по боках стояли політики. Так, по боках зустрічали, так. І сьогоднішні, і колишні, і міністри стояли колишні. І артисти стояли, але в цьому я бачу тільки Білецького, народного депутата. Білецький йшов в іншій коробочці, так. Він від правого сектору, мені здається, так? І казали, що ще хтось там був з народних депутатів в колоні йшов, так? З однієї сторони це дуже добре. Тобто... Це прекрасно і це почесно. Тому що вони не повинні йти в цій колонії. До Дня Незалежності це дійсно завдяки ним. Ми маємо цю незалежність. Тут реально треба віддати шану саме воїнам. І вони кричали, вигукували люди, коли зустрічали герої, вони дякували. І це був такий зворушливий момент, коли дійсно люди змогли подякувати власній армії. Так. І мені чому, ми настільки, принаймні, я не знаю, я не знаю, як у вас, але взагалі в місті Южному мені здається, що дякувати, і мені взагалі здається, що це навіть українська така особливість, що комусь сказати дякую, то це важче, ніж там нагримати або сказати щось образливе. Тут настільки це була якась така атмосфера, це просто перелом стереотипів всіх. От. Я згодна, що вміти дякувати – це велика сила, тим більше справді, скільки років. От ми, наприклад, навіть у Южному, так, Одеська область, що ми десь не відчуваємо ту війну, яка відбувається так на сході України. І тут щоденною працею, якоюсь підтримкою, ти часами реально забуваєш про те, що там іде війна. То тут подяка – це цілком логічно. Мені здається, що це якраз приклад того, що треба
побачити, зрозуміти і подякувати не тільки словами, хоча це дійсно було надзвичайно щиро і потрібно, але дякувати щоденною дійсно праці. Я пам'ятаю, коли пам'ятник Героїв Небесної Сотні, і ми написали ці слова: «Ти полинув щось із ангелами в небо, тепер я стою замість тебе». І ніби гарні слова: «Я стою замість тебе», але щоб стояти замість нього, треба і за себе, і за іншого. Але часами дійсно ми забуваємо, що зараз така ситуація, що маємо працювати вдвічі, втричі більше. І в нас немає іншого шансу, бо зараз таке все швидкоплине, щоб дійсно збудувати державу в сьогоднішньому геополітичному просторі, для цього треба дійсно надзусилля. З одної сторони, після президентських виборів мені щось здається, що Україна трошки якби стряхнула з себе таких кровосисів. Так, є абсолютний позитив у таких, тому, які ходили, дивилися нам в очі, щось нам там якісь лічильники приносили, ще щось за наші ж гроші там робили нам якісь свята замість того, коли в нас є управління культури там і так далі, чогось не займалися в Верховній Раді. І так вони нас любили, і це дуже великий позитив. Я відчуваю, що у нас так стається, що народ будь-якого президента робить дуже швидко патріотом. У нас тільки Янукович, він чи не привчений, і то він трошки вдавав себе. Але як би там не ставалося, і Зеленський, і що би ми про нього не говорили, щоб там, я дивлюсь зараз коментарі по тому параду, і там такі коментарі негативні. Багато негативних, але я ви це Фейсбуці, знаю. В Фейсбуці, так? Ну, у нас таке коло, і тому... Я маю на увазі, що погано те, що він відмовився від параду, потім повернувся до цього. А потім, Там на параді ж теж були ветерани. Їм теж треба було уклонитися і впасти в коліно, і поплакати, там, і задати їх там, і так далі. Але я думаю, що на наступний рік такого вже не буде, що вони вже зрозуміють помилки, що президенти стануть патріотами, а стати патріотами – це треба просто виконувати законодавство. Ти все. Любити свою державу, тобто не плювати на неї. Екологічні проблеми всі виконувати, думати про майбутнє покоління. Не давати красти, наприклад, не брехати самим там, і не ставати співавторами різних брехонь там, і так далі. І це буде і наш патріотизм буде, коли ти не будеш переступати межу кожної заповіді, яка написана там у Біблії. І якщо президентові, він молодий, я не знаю, я думаю, що він захоче увійти в історію. Він захоче увійти в історію, мав би. І зараз його можна бити, він молодий, він не робить ще багато помилок. У нього ще нема досвіду, його ще буде підставляти, але якщо він захоче щось змінити, він змінить, маючи, по суті, зараз безмежну владу. Але якщо не змінить, його вже нічого не спасе, на жаль, мені щось здається. Тобто він має дуже добре думати, тому що зараз час тече стрімкіше, люди вже не мають, навіть його прихильники не мають часу чекати вже. Чому ви вирішили поїхати на Марш захисників України? Ну, в першу чергу, наприклад, що стосується мене, то я люблю бути вирій подій. І коли пан Тарас мені запропонував, що він планує їхати, я одразу сказала так, що я поїду, тому що по-іншому не може бути. А потім у мене була інша пропозиція поїхати на джемборі, це зліт пластунів з усієї України, яка відбувалася в Рівненській області. І коли ми поїхали з пластунами, там було дуже гарно, чудово. І я так одразу прорахувала, що ми назад їдемо через Київ і приїжджаємо о 6 годині ранку. Тобто виходить, що я все одно потрапляю звідти на парад. І моя мрія здійснилася. І можна сказати, що я навіть отримала більше справді, ніж очікувала. Тому що я просто хотіла бути у вирі події, хотіла бути разом з тими людьми, які я знаю, що дійсно для них Україна понад усе – це не просто гасло, це дійсно такий свідомий вибір. Але тут я опинилася в колонії, справді поруч з тими людьми, які реально вибрані, я не знаю, Богом, які за своїм покликанням справді пішли захищати державу. І коли ти проходиш ці колонії, і люди ніби дякують тобі, от ти відчуваєш, казав пан Тарас, що тобі ніби як незручно, дуже приємно, бо ти розумієш, ця подяка не скільки тобі, а скільки їм. По-друге, так як ми йшли з Одещиною, то дуже величезна подяка була Одесі, що Одеса справді мама України, що Одеса стримала дійсно цього ворога, який наступав. Дякували за те, що так 2 квітня хлопці так зупинили. Це 2 травня, так, це натиск сепаратизму.
Тобто ця така подяка дійсно окремо, так, Одеській колонії, ти ж відчував себе причетний, так, тобто Одещина є значний там регіон, так, область, яка теж тримає Україну, і ти більше відчуваєш таку відповідальність. Того я ще отримала, ну, якесь таке собі надзавдання, що ти не просто тут, що це свято, що ти причетна так до якоїсь історичної події, а що від тебе також залежить. Збирайся далі, працюй, тобто зупинятися не можна. Це така була ще енергетична підтримка. Мені приємно, що з нами ще були наші учні. Учні. Так, учні наші. Учні. Був мій внук Ярослав, з яким я не йшов в колонії, бо я кажу, я бігав по Майдану кругом. Був наш його майже однокласник Пластун Віталій. Потім був Владислав Третяк, який не йшов в колонії, наш випускник, який воював на передовій, бо він був не в формі, він казав, то він теж так ходив. Не зустрілися ми з ним. Так. Пані Оленка Кравченко, це наша випускниця, і Маринина донька. Ага, Альона, Оленочка. Альона, Олена, угу. Так. Тобто мені приємно, що вони там були, бо у нас на Майдані Незалежності під час Революції Гідності у нас тільки один учень був. Той, кого ми застали, це Чамлай наш, Данило. Чамлай. Ось. А так діти побачили, відчули, вони просто бачать, як відчувають, як робиться історія, що не просто так, вона не за день робиться, не за два, не за 20 років. То треба. Так не підготуєш. Це не напишеш ні сценарій, нічого, тому що там вже зараз провели аналіз, що не поламана ні одна квіточка, хоча людей не помішалося коло пам'ятника, не протоптані якісь лишні стежки, не було ніякого, нічого накиданого лишнього там, не було якихось, все ж таки солдати були, не було якихось нецензурщини, не було, тобто було. Ну і були приємні. Не було людей на підпитку. Угу. Були люди, з якими приємно стояти поруч просто. Вам оцей марш захисників України, от що вам як для вчителів це означає? Чи можете ви сказати, що дійсно ми бачимо власними очима, що українці готові до високого ступеню самоорганізації? Я тільки про це хотіла сказати. Це 100%, дійсно, це жива історія, на якій дійсно сьогодні можна вчити дітей. Це дійсно, ми сьогодні говоримо на різному рівні, починаючи з нової української школи, що ми хочемо виховати дійсно команду, самоорганізовану, готову взяти на себе відповідальність, лідерів. То мені здається, що це дуже яскравий приклад, і з нього можна починати перший урок дійсно цього навчального року. Саме з такої самоорганізованої групи, дійсно, команди потужних людей. Теж говорю пан Тарас, дійсно про цю моральність, про неї також само треба говорити. От дійсно, я йшла і таки говорила, мені це нагадує Майдан. Там все було не тільки самоорганізовано, але дійсно ніби маленька держава. Це мені нагадало і Запорізьку Січ, це мені нагадало і Українську повстанську армію. Тобто, що люди можуть знайти, взяти на себе певну відповідальність, самоорганізуватися. І головне, що дух там такий, знаєте, от дійсно добрий, животворячий, такий, що творить, не руйнує, здатний пробачити, але і захистити своє, і не дати іншому посягти та на свою територію. Тут такий творчий дух. Того 100%. Так. Ми, коли їздили на Революцію Гідності, ми виїжджали в п'ятницю після уроків, десь так, в четвертій годині виїжджали, і були п'ятниця, субота, неділя. І я один раз сказав, що ми так просто їдемо, а влада на суботу, неділю нічого не робила, бо там були мільйони людей. Тобто вони боялися щось робити, провокації. І ми приїжджали, ну, постоїмо, щось цілу ніч попрацюємо. Там наші випускники готували їсти, ми з ними цілу ніч говорили і щось робили. Там десь чергували там, з цими запальними сумішами на інститутській були. А я кажу, давайте щось ми якусь проведемо акцію. А у нас перед тим інформаційно скидалося, що ніби на Майдан там куча бомжів, що там їх кормлять, вони там сидять і так далі. І ми взяли Кобзар, і, по-моєму, пані Олеся і пані Інга ходили по Майдану з Кобзарем. Люди, випадкові люди, підходили, читали якийсь кусочок і писали, розписували, хто вони є. Тобто там і
вся інтелігенція, і консули, і посли, і генерали, і медики, і освітяни, всі писали якби побажання нашим дітям. Тобто, і ця світла така атмосфера і зараз була. Тобто, це були світлі люди і тоді, які вийшли, які розуміли, що вони виходять, що вони хочуть захистити, що вони хочуть зробити в цій державі. Тому що все-таки, на жаль, якби інтелігенція трошки якби втрачає, то у нас переважають крикуни, ми не можемо закрити рота цим крикунам, бо я дивлюся, хто в Южному кричить найбільше ті, хто беруть хабарі. І з попередньої влади, і з цих різних опозиційних блоків, і ми знаємо, скільки вони беруть, і в кого вони беруть, і що вони беруть. Просто їм треба просто або тихо відійти десь на, от стати на затінки історії, тихенько собі відмовчати, відмолити свої гріхи і не виходити на передній план ніколи. Тому що я не знаю, чому не працює прокуратура по них і так далі. А треба, щоб піднімалися якісь нові здорові сили, молоді сили, щоб молодь піднімали, щоб воно будувало і місто для себе, щоб воно будувало для себе область, будувало для себе державу, щоб вона ставала молоддю світу. Треба кардинально міняти і треба, щоб ми відходили від цих старих стереотипів. І я думаю, що це вдасться. Ну, має бути самосвідомість така, як на Майдані. На жаль, потрібно відчути. Бачите, коли ти знаходишся на Майдані, в тебе така хвиля всього. А коли ти вже приїжджаєш, а тут така реальність, і ця реальність тебе хоче якби закатати в цей асфальт. Знаєте, ти так щось по тобі катком пройшлися і так далі. Тобто, мені здається, що взагалі феномен Майдану і феномен той, що стався, знову-таки, я його відчула, тому що на Майдан не могла з об'єктивних причин поїхати, але цього разу я не втратила цієї можливості і поїхала на марш захисників України. Це феномен, аналогів якого я не бачила в інших країнах. Тобто це коли так збираються люди, самоорганізовано в цьому. То так здається. Пані Оля, світ уже давно живе по-іншому. Це ми зараз зібралися на велике свято. А у світі на 10 копійок піднімають ціну на хліб, 3 мільйони виходить в Римі. Це говорить про мітинги і про протести. Я просто говорю, що люди організовані. Так ви дивіться по нашому місту Южному. Пані Оля, по нашому місту Южному, дивіться. Проблеми з Одеським припортовим заводом. Так. Роблять місяць без зарплати, роблять другий без зарплати. 4 місяці без зарплати. Так, дивляться на керівництво, чи на що нам робити. Тобто вони навіть готові поїхати, але щоб керівництво заплатило їм за автобус. Щоб вони не готові скинутися свої гроші, наприклад, розумієте, до тих пір, поки вони не готові своїми коштами вкластися і поїхати, і там протестувати проти коло фонду комунального майна, коло кабінету міністрів, коло адміністрації президента, розумієте? А вони отак дивляться, чи їм дозволять це зробити. Тобто і кажуть, от ми готові поїхати. Їдьте, друзі. Тому що вчора треба ще було їхати захищати завод свій. Що і зараз, сьогодні його треба ще захищати. І сьогодні треба захищати, так. І є ще певна проблема у тому, що немає дискусій стосовно цього. І велика проблема в тому, що навіть у той період часу ми дуже з великими проблемами знаходили спікерів. І виявилося, що їх можна перелічити, працівників Одеського припортового заводу, які готові на цю тему говорити, їх перелічити можна було на пальцях однієї руки. І їх не можна було показувати щоденно, як людей, які щось говорять і відстоюють права Одеського припортового заводу, тому що воно перетворилося вже так, ніби вони дійсно піаряться, як люблять деякі говорити. Тому я от про це і говорю. Якби люди навчилися відстоювати інтереси свого підприємства, наприклад, то вони би навчилися відстоювати свої інтереси в місті Южному, в Україні і так далі. А так привикли, ці, що більш активні, десь щось полишали, познаходили собі роботи. Але не все так безнадійно. Я розумію, так. Я маю на увазі. Насправді не все так безнадійно. Це треба проходити школу. Це є школа. Це є, наприклад, якщо профспілка, то там, як Сергій говорить, що їхня громадська організація – це соціальний захист. А профспілка – це захист працівників. А профспілка не виконує цю роль захисту. Пишуть якісь листи, щось. Шлють один одному, ми написали листа, ми тому написали листа.
нам відповідь прийшла, хоча всі розуміють, що то, що закидали президенту Порошенко, 7 разів під час виборчої кампанії приїжджав в Одеську область, ні разу не був на Одеському припортовому заводі. Що це означає? Я йому навіть запитання таке поставила. Ну, так я маю на увазі. Коли він приїде на Одеський припортовий завод? Чекати, коли тобі якийсь князьок дозволить працювати чи не працювати. Потужний завод стоїть. І кажу, могли б організувати місто. Я би, наприклад, поїхав на підтримку. Хай би щось організовували, бо моя заробітна плата залежить від заробітної плати від роботи Одеського припортового заводу. Я зацікавлений в тому, що це ж з одної сторони наше місто ніби таке процвітаюче, але воно в один день може стати теплодаром другим. Воно зараз, можливо, може бути концесія з цим морським торговельним портом. Скорочення туди-сюди, і ми будемо ходити отак з вами. Ну, от на що, чи може місто Южне? Я просто говорю про те, що марш захисників України – це реальний приклад того, як потрібно без пафосу, насправді, воно вийшло так, ну, збоку виглядало, можливо, пафосно, але воно, коли там всередині, то ти відчуваєш, що це не пафос, це було по-справжньому, все було по-справжньому. Але от марш захисників України, він продемонстрував, що можна мирно, без агресії, але самоорганізовано і самоусвідомлено, тому що там настільки, там просто свідомість нації була, можна відстоювати свої права. Без закидів, без будь-яких там звинувачень у бік там тієї чи іншої сторони. Якщо вертаємося... Коли це до периферії дійде? Тому що Одеський припортовий завод – це не єдиний приклад. Це економічний блок, так? Так, а в нас є ще моральний блок. У нас є похорони Кандалюка. У нас є похорони Кандалюка, коли прийшло 50 чоловік на похорон. Розумієте? Коли навпаки мало би Одеський припортовий завод сказати, друзі, він єдиний наш солдат загинув, давайте проведемо останній путь. Порт міг би зробити, на якому він працював, не прийшло ні керівництво, ніхто, розумієте, з цього все починається. Потім вони хочуть відстоювати свій порт, поїхати там. 50 чоловік. Ну дивіться, ви зараз говорите про такі традиційні просто... Та не традиційні, це дуже... керівництво мало прийти і... А ми я вибачаю, ну так з цього починається громада, розумієте? Ну як, ну загинула людина. Дивіться, керівництво, добре, давайте не будемо про людину, це ну, трохи неправильно, мені здається. От якщо ми говоримо про самоорганізацію. Та, на похорони не зорганізовується, розумієте? Є якийсь моральний обов'язок, що мало би прийти. У нас, наприклад, якщо день, якесь свято нам на школу, 50 чоловік від школи. День незалежності, 50 чоловік на школу. Це що, 50 чоловік цих, що мають... Ну, це бюджетники. Ну, так я маю на увазі. Так, так і організовується. А де портовики, а де заводчани, а де їхнє керівництво? У них що, свята немає, там, державного свята, що вони мають тут знаходитися? Ні, знаєте, я думаю, що про що говорить пан Тарас, я, наприклад, коли якраз їхала з цього маршу, я думала про те, що ми, коли приїжджаємо на якісь освітянські такі зустрічі неформальні, от, наприклад, Тедкемп, дуже часто це ж простір однодумців. І дуже часто люди починають говорити, ой, я так не хочу вертатися в свою школу, там всі ініціативи помирають, там нічого не підтримують. Думаю, як вони таке можуть говорити? Ну, взагалі, бо, наприклад, ми маємо інше середовище, ми приїжджаємо, де це все процвітає, де ти все почуваєш впевнено, що ти можеш будь-що починати, ти знаєш, що буде підтримка. І тут сама така атмосфера вже праця. Я їхала і думала, що мені там в Києві було добре. А я приїду в Южне, і ну, мені в школі, наприклад, буде добре, але там я реалізуюся більше як вчитель. А в місті, чи я можу самоорганізуватися як громадянка і таке інше? Думаю, якось потрібно. Але от і теж я згадала тих вчителів, які приїжджають в своє середовище і почувають там себе якимись дійсно цими такими білими воронами, і їм некомфортно, і вони починають нарікати. А я думаю, а що я? Ніби нарікати, я не звикла нарікати, реалізуватися. Що треба шукати однодумців, може мало працюємо, може зупиняємося тільки на своєму навчальному закладі, але ж і там треба робити. І ти вже в такій дилемі, я, наприклад, не почуваю себе дійсно в Южному комфортно, хоча розумію, що тут у нас є стільки можливостей і стільки дійсно потенційно потужних людей, яким варто дійсно самоорганізуватися і вже показувати приклад, і щоб ніби за нами йшли. То я не знаю, чи це має народитися лідер, чи це має йти дійсно зсередини. Оця проблема, про яку сказав пан Тарас, що ніби добре було, да? Наприклад, щоб і керівництво дійсно такого маленького містечка
Але чи ми дочекаємося цього, розумієте? Поки ми будемо чекати оцей приклад, який мав би бути, дійсно, це нормально, коли із гори йде, і, звісно, що із низів. Це ідеально, але ми сьогодні бачимо приклад маршу захисників України, що коли з гори сказали, що параду не буде, але ветерани сказали, що парад буде. І у цьому і дуже добре, що не було провокацій, дуже добре, що влада не намагалася перешкоджати приїзду захисників України на Майдан, тому що розуміли, що це не та сила, яку можливо зупинити взагалі. І я про це і говорю, що можливо все починається з нас, що все ж таки нам потрібно навчитися самоорганізовуватися, і якщо у нас є вимоги до керівництва, потрібно їх правильно формулювати. Без агресії, листів, без звинувачень взаємних і так далі, для того, щоб не перетворити дискусію на сам дурак. Ну, тобто, от таким чином. І ну, це, мені здається, ну, я, знаходячись там на цьому марші захисників, так само про це думала, що ну, не потрібно. У нас в місті дійсно є така проблема, що люди не виходять на якісь мітинги протесту, тому що це вже перетворили, типу, ну там проплачені мітинги, типу, це комусь вигідно, що якісь політики за цим будуть стояти. Ну, тобто дуже багато негативу, які на оцю демократичну державотворення вже були накладені. А це ж зовсім інше. От і зараз ми про це говоримо, що в марші не йшли політики. Політики у цьому разі вони визначилися, що їх місце там, де люди стоять і зустрічають захисників. Ну, типу ці коробочки. А ці коробочки – це не тільки захисники, це волонтери, це медики, це капелани. Ну, тобто це саме ті люди, які так чи інакше були причетні до захисту України. Ну, от я про це думаю, що як об'єднати нам ці 10%, які так, змінюють так, що з нас все. Все ж таки теж від нас теж щось залежить, не тільки від керівників там підприємства або керівництва міста. Тому я з вами сьогодні говорю на цю тему. Це про ваші відчуття і про я просто один випадок розкажу. Колишній керівник порту, ми з ним говорили про Владислава Терзула. Щось було там таке. А він мені каже, в якому він цеху працює? Розумієте? Мається навіть, що людина, яка приходить, вона хоч трошки має орієнтуватися в тому, якщо вона не буде приїжджати навіть раніше, коли був, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, покійний Володимир Іванов, начальник порту, він на всі свята був тут у нас, на площі стояв, Ігор Батко стояв. Розумієте, коли появилися ці молоді керівники, вони собі дозволяють приходити там раз у рік, там, на День перемоги там, чи на яке одне свято. Тобто то має бути і керівництво, і коли люди дивляться на керівника, що він присутній на державному святі, то й народ під тюмцем підтягується його ці підлеглі, бо вони кажуть, як так, керівниками що. Розумієте, і з цього починається виховання. Якщо керівництво постійно десь святкує Сан-Тропе, День Незалежності, то і так само, а на люди наші їдуть на дачу працювати в цей час. 23 числа у нас був автопробіг. Це був перший автопробіг в історії міста Южного. І, не знаю, ви бачили? Я бачив, так. Бачили, так? Організатором була Надія Конопатська, і ми просто з нею спілкувалися якраз напередодні 23 числа, і вона дуже переживала, що не буде взагалі нікого. Ну, тобто, що ну, приїде максимум там 5 машин і все. А виявилося, що автомобілів було дуже багато. І це теж позитивно. Ні, тобто позитивно, бо людина, коли реформа. Бере участь в святі, вона відчуває себе причетною і до держави, і до свята, і до міста, і перед своїми родичами вона. Я брав участь, це щось дуже важливе. Це державне свято. І дитина дивиться на неї, наприклад. Що. Я дивлюся на ті, хто брав участь в автопробізі, фотографії в Фейсбуці поскидали. Значить, це їм не просто так. Не байдуже, однозначно. Так. І відчуття так само було ну, дуже приємне, насправді, коли бачиш цю автоколону. Мені здається, що навіть ті, хто їхав, ну, тобто ті, хто їхали в автоколоні, вони так само відчували гордість. Ну, все, ми на правильному шляху. Однозначно. Ми ж сьогодні про реформу святкування і про реформу нашу ментальну.
Тому мені здається, що дійсно ми правильно рухаємося. Так, я думаю, що на наступний рік ми будемо свідками гарного параду цього Маршу Гідності. Це буде за участю і президента, і всіх, і ми будемо єдині, не будемо так розколюватися, що це буде все добре. Так, все буде добре. Дякую дуже за те, що ви до нас прийшли, приєдналися до нашого ефіру. Зараз у нас наступні гості будуть в першу чергу волонтери, які теж йшли в коробочці Одеської області. Дякую дуже. Дякую. Не перемикайтеся, буквально за кілька хвилин ми знову повернемось.